Кожа дівчата із гурту «Тату» ніяк не заспокоюється. Своїми стосунками вони, як завжди, заперечують існування легендарного колективу, але тим не менше продовжують підігрівати інтерес до нього. Нещодавно у своїй заміській звукозаписній студії Юлія Волкова та продюсер Олена Кіпер презентували нове відео. Як заявляли представники культового дуету, ця робота була одним із кроків до воз'єднання колективу, пише ха.ру. На прем'єру Олена Катіна, яка вже не раз заявляла про припинення будь-яких відносин з Волоковою, так і не приїхала. 29-річна виконавиця давно вже проживає в Лос-Анджелесі, де готується випустити сольний альбом. Зйомки кліпу за бажанням руденької солістки проходили окремо. За кілька знімальних днів учасниці колективу жодного разу не перетнулися, що викликало чимало труднощів під час втілення ідеї кліпу, де дівчата повинні були воз'єднатися і зобразити символічні дружні обійми. Катіна відмовлялася зніматися у фінальній сцені, в результаті чого довелося звертатися до послуг дублерші. Поки журналісти нудилися в очікуванні приїзду темненької солістки, за слово взялася одна із творців легендарної групи Олена Кіпер, яка відразу ж заявила, що гучного дуету 2000-х вже давно не існує. Давно було пора зруйнувати стару ілюзію про двох лесбійок і сказати про добре забутий старий концептуальний заклик до натуральної любові. Це вже два зовсім окремих життя. Це вже два окремих сольних проекти. У кожного є свій шлях і свій менеджмент. По приїзді 29-річна Юлія Волкова не стала довго йти від відповіді, як співачка робила до цього. І нарешті зізналася, що дійсно легендарного дуету більше немає. Хочу сказати, що це моя остання робота з Оленою Катіною. Було багато спроб з мого боку повернути її в проект, зробити із нею трек, якось із нею домовитися. Цього, на жаль, не вийшло. Тому я не бачу сенсу та її потенціалу у подальшій співпраці в рамках проекту «Тату». Я особисто намагалася їй писати, дзвонити, але вона не хоче спілкуватися. Вона не бере трубку, не відповідає на смс, повідомлення, я не знаю, що із нею. У Олени є ось ці нотки, вона постійно підкорювала мене через голос, завжди намагалася на ці речі не звертати ніякої уваги. Я людина адекватна, життя йде, я намагаюся, щоб усе було добре.